першу чергу якраз ці провокації були прогнозовані, не тільки прогнозовані, ми знали плани Російської Федерації. Після того, як ми не після паризьких зустрічей якраз Меркель, Оланда, Путіна і Порошенка, от відповідно передбачалося якраз реалізація сценарії, який передбачав Путін, це визнання бойовиків, це відповідно проведення прямих переговорів, прийняття відповідних законодавчих змін, проведення виборів під контролем Російської Федерації. Цей сценарій не спрацював і не міг спрацювати, тому що ми на цей формат нікого не погодимося. Розуміємо, зараз іде змушування України до виконання таких сценаріїв плану Б по цій території. Дипломатично дуже складно впливати на ситуацію. Тим більше зараз Захід, включаючи наших партнерів Франції і Німеччини, переключилися на Ісламську державу. Частково да, вони підтримують про реальні речі, що говорять колеги там НАТО. Я з ними спілкувався і позавчора з бійцями з нашими і командирами бригади, батальйонів сьогодні, вчора, позавчора, кожен день із виїздом в Донецьк, Луганськ. От зрозуміло, що іде контраційний сценарій для того, щоб змушувати нас виконати Мінські угоди в путінському сценарії. Ми на перші формати не піддалися. Коли було 3-5 десь порушень, 20-30-40, а тепер вже доходимо до 50-60 кожен день. Але розширення зони конфлікту. Росія, так сказати, вийшла з концепції і бойовиках зорієнтувала, що ми плануємо наступи, на контрнаступи. Для цього готуються нові контингенти, посилені напрямки якраз в районі Донецька і Донецького регіону, Маріуполя, відповідно, от Авдіївка, Пєски, де ми говоримо, відповідно, Луганський напрямок, щастя, 8 основних стратегічних напрямків зараз будуть активізовані бойовиками в цей період. Оце реалії сьогоднішнього дня. Для чого? З одного боку, це розширення зони конфлікту і, можливо, контрольованих територій, особливо під Донецьком вони намагаються розширити зону, тому що безпосередньо ми стоїмо на околицях міста. З другого боку, щоб загострити ситуацію і змушувати і особливо західні країни нас до активних переговорів в тому сценарії, який бачить Російська Федерація. Чим вогнем прямо, безпосередньо. Уточніть, будь ласка, так, про що йде мова? Якісь додаткові умови мають бути? Ні, вони передбачають виконання умов в редакції Російської Федерації. Ну, наприклад, яка тема? От, ми не йдемо за сценарієм Путіна, не йдемо на прямі переговори із бойовиками, не визнаємо якраз особливий статус, не надаємо їх імунітету, як заявив Оланд в Парижі, що треба надати їм імунітет, не йдемо відповідно на законодавчі зміни і не йдемо на вибори до контролю кордону. Тобто ми не йдемо. Принципово. А Росія і бойовики вважають, що цей сценарій повинен бути реалізований. Як змусити нас з одного боку дипломатично через гарантів Оланда і Меркель, з другого боку, бачить, що цей механізм неефективний, зрозуміло, задіяти якраз військові операції, вони прогнозувалися. Ми неодноразово в ефірі про це говорили, що плануються такі операції. Для чого? Для того, щоб показати, що зона конфлікту розширяється, ескалація конфлікту наростає, передумови до масштабних військових операцій є. Під це посилюються відповідно контингенти не тільки бойовиків, а й Російської Федерації. Те, що говорив колега, що немає нової техніки, є нова техніка. Уже по 20 танків тільки в Донецьку було на прошлому тижні задіяно. Ряд ракетних установок на 20-30 кілометрів, які розміщаються. Приведена техніка бойової готовності, яка відведена або знаходиться в сховищах, яке обесьє, не допущено на більшість територій і нічого про це не говорить ніде. Відповідно, є передумови до широкомасштабної конфронтації. Але це передумови не тільки для ведення реальної війни. Зараз Росія і бойовики не готові до системних контрнаступів. Локальних – да. Але це передумови все-таки підняти країни гаранти, відповідно, і, відповідно, підніметься Російська Федерація і змушувати нас по виконанню кожного пункту Мінських угод, але те, що передбачає Росія і бойовики. Вони ніколи не погодяться, я вам просто реально даю інформацію, це із Кремля, відповідно, оперативна інформація, від військових і спеціальних служб Росії, і ДНР, і ЛНР не погодяться на сценарій, відповідно, закриття кордону. Відповідно, виведення іноземних військ повністю, повний моніторний контроль не тільки ОБСЄ, а якраз міжнародними якраз структурами і Німеччини, і Франції, і України, зрозуміло, і повернення, відповідно, 1 650 000 громадян, які стануть реальною основою для виборів, і проведення прозорих виборів. На цей сценарій Росія не піде, і однозначно це прийнято рішення, що вони будуть проводити сценарій консервації. Однозначно, під любим приводом. З другого боку, ми передбачили, що Мінські угоди діють до кінця 2015 року. Уже чітко в Берліні під час зустрічі міністра закордонних справ передбачалося, що це буде пролонгація. Росія цього добивалася, вона фактично цього добилася. Ми на 31 грудня не вийдемо з Мінських угод і будемо їх виконувати в тому форматі, який ми передбачаємо, але Росія ніколи їх не буде виконувати, буде далі продовжуватися безкінечний контраційний сценарій.